Щовівторка о 7:30 у програмі «Ранок на Алтаві» рубрика «Спорт. Екіпаж». Огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії, а також телевізійна вікторина «Спортивний прогноз». На переможців чекають призи. Щовівторка о 7:30. Дивись, телефонуй, вигравай. «Спорт. Екіпаж». Доброго ранку, шановні телеглядачі. Спорт «Екіпаж» виходить з відпустки. Ми раді всіх вітати в повній бойовій готовності, набравши спортивну форму. Ну, думаю, що по дистанції ми будемо ще її більше набирати. І незабаром ми вже будемо в повному складі. Сподіваюся, що в наступній програмі з нами буде мій колега-ведучий Олександр Білка. Йому зараз персональний привіт. Ну, а сьогодні в нашому «Спорт «Екіпажі», як завжди, ми будемо говорити, звичайно, про футбол. І не тільки про футбол, тому що справжній господар готує сани влітку, щоб взимку було все гаразд. Сьогодні також ми будемо говорити про хокей, про найкращу і найшвидшу гру у світі, про гру мільйонів. І хоча, можливо, дехто з вас ці мої слова зараз сприймає з таким знущанням, але це не так, тому що ми вболіваємо і за футбол, і за хокей. Отже, розпочинаємо. І сьогодні в нашому першому таймі я вітаю свого колегу Андрія Домненка. Андрію, доброго ранку. І розпочинаємо ми, звичайно, з футболу. Розпочинаємо ми з матчів за участю наших полтавських команд. Прем'єр-ліга Ворскла Полтава, перша ліга футбольний клуб Полтава і, звичайно, ліга друга, де грає Кремінь-Кременчук, ФК Карлівка і Гірник Спорт з Комсомольська. Безперечно, подія номер один – це матч Ворскла-Полтава і Лічівець-Маріуполь. Матч, який ми дуже чекали останнім часом, це протистояння. Виходить на зразок щось таке на кшталт, наприклад, ну, не на всі 100% можна сказати, там Ворскла-Динамо або Ворскла-Металіст, але співвідношення і взаємостосунки з Лічівцем, де зараз Микола Павлов і гравці, які добре нам відомі, дуже таке серйозне. От, Андрію, я думаю, ти погодишся зі мною, так? Звісно. Ми чекали цей матч, от ти особисто що чекав від поєдинку Ворскла і Лічівець? Ну, по-перше, чекали, звісно, перемоги, бо вдома Ворскла не завжди може взяти перемогу, тому всі болівальники чекали саме перемоги. Ну і було, звісно, дуже цікаве протистояння учня Сачка проти свого вчителя Миколи Павлова. Це саме цього ми чекали. Родзинка саме так, цього так. була. Але учень переграв свого вчителя, і як говорять мудрі люди, якщо саме учень переграє вчителя, то це говорить про те, що вчитель свою справу робив недарма. Друзі, ми в прямому ефірі 7:44:26. Наш телефон. Будь ласка, телефонуйте і в першій, і в другій частині. Ми чекаємо на ваші телефонні дзвіночки. Можливо, у вас якісь враження, діліться, можливо, у вас якісь побажання. Ну і чекайте на другий тайм, тому що у другому таймі, як я вже говорив, ми будемо говорити про хокей і ми чекаємо на цікавого гостя. Сьогодні у нас має бути форвард хокейного клубу «Кальвадос» Ельдар Махмудов, тож також з ним сьогодні зможете поспілкуватися. Ну, а ми повертаємося до футболу і починаємо ми про матч молодіжних складів. Матч, де молодіжний склад полтавської Ворскли програв з рахунком 0-2. Ну, що було цікаво у цьому матчі, перед матчем всі віталися, цілувалися, обіймалися, тисли один одному руку, тому що зустрілися старі добрі знайомі, а по грі молоді ворскляни програли 0-2. От які твої враження від цього матчу, від поразки? От, ну, я знаю, що там було два вилучення, нервова така гра вийшла. Звісно, я думаю, що хлопці трішки перегоріли, вони дуже хотіли виграти і молодіжним складом, але перегоріли, почалися вже трошки грубощі в кінці, два вилучення, це дуже рідко взагалі буває саме в молодіжному складі. Ну, хлопці ще молоді, їм ще потрібно, звісно, трошки і нерви свої, якби... Тримати. Ну, ці вилучення, вони вийшли через те, що по дві жовті картки отримали наші футболісти, саме не прямі червоні картки, а дві жовті, і догравали у меншості. Важко. Це третя поразка нашого молодіжного складу. Побажаємо нашим молодим футболістам успіху у наступних поєдинках. І переходимо ми до головного матчу, на який прийшло 4 тисячі вболівальників у спеку, 33 градуси. І гра розпочалася досить таки мляво і нецікаво. От враження про початок першого тайму і взагалі про перший тайм, Андрію. Перший тайм був трохи нервовий, команди
одна до одної придивлялися. Ну, була спека. Можна ще списати це, що була спека. Ну і, звісно, те, що команди, по-перше, ніхто не хотів програвати, жодна команда, не хотіли йти в атаки, придивлялися. І вони, мабуть, ну, команди, вони все ж таки знають добре одна одну, от, але такий обережний от, футбол. Обережний. І чи ти погодишся з думками про те, що все ж таки у першому таймі Лічівець нас дещо переграв? Так. І Лічівець переграв, це однозначно. Ну, вже потім, звісно, як пішли заміни, тоді наші трошки... Ну, про заміни ми зараз ще поговоримо. Дійсно, перший тайм у нас не вийшов, і Василь Сачко на післяматчевій прес-конференції про це говорив. Глядачі десь терпіли хвилин 15, потім почали нудьгувати відверто, завелися, і, до речі, розбуркали вони не господарів, а розбуркали гостей, тому що перші небезпечні моменти почали виникати біля воріт Непогодова. Спочатку Потівцев сильно потужно пробував, вище воріт трішки пролетів м'яч, ну, а потім, пам'ятаєш, небезпечний простріл і рикошет від ноги Ткачука, м'яч не залетів у наші ворота, виручила стійка. От потім все ж таки наші трішки так зрозуміли, що не треба так віддавати ініціативу і поле, і трішки свою гру змістили до центру. Ну, а ось як ти вже дійсно зазначив, перша заміна у перерві Сачка, виходить Кривошеєнко, і гра змінюється. Спрацював джокер Василя Сачка, Кривошеєнко відразу посилив гру на правому фланзі, Міщенко змістився трохи до центру, ну, видно, що він універсальний футболіст, і на будь-якій позиції він може грати успішно. Ну, і фактично Міщенко і почав створювати цей гольовий момент. Стосовно голу. Ну, зараз ми про це поговоримо. Дійсно, Кривошеєнко вніс серйозні такі зміни. Іван, за це йому треба особливо, я думаю, подякувати. Пам'ятаєш, навіть один з його славом таких проходів, коли всі захисники так розступилися перед ним, і трішечки так йому не вдалося замкнути свою комбінацію, тому що там півзахисник Полянський заблокував його небезпечний удар, і м'яч вийшов на кутовий. А ось про гол. Атакував і Лічівець, але молодий Чурко віддав пас назад, і, як говорив, до речі, Павлов, як на його думку, досвідчені футболісти. Лізти в Орскли, такі як Марковський, там, чи Янозі, чи ще хтось, вони б в тих ситуаціях не помилилися, а били б по воротах. І ось ця втрата привела до швидкої контратаки. Міщенко, ну я там не знаю, метрів 60-70 пройшов на шаленій швидкості по центру поля, побачив Рибинка, віддав Рибинку, і Рибинок навіть дещо змістився до кутового прапорця. Дехто з вболівальників говорив про те, що вже вони не вірили, що щось може бути. Так, момент вже втрачений. Втрачено момент, але який пас Рибинка і як зіграв Громов? Громов чудовий гол забив, це, можливо, один із кращих голів туру. І в одне касання переправив м'яч у ворота, там навіть такий досвідчений воротар, як Худжама, вже нічого не міг зробити. Дуже класний гол. До речі, стартовий склад Сачко зовсім не поміняв у порівнянні з матчем проти Арсенала. Побачили ми все тих же футболістів, але деякі зміни вони відбувалися, як ти вже сказав, після того, як вийшов Кривошеєнко. А ми думали, що він замінить Міщенка, але замінили Марковського, якого, відверто кажучи, гра не пішла. Не пішла. Міщенко змістився дійсно на позицію плеймейкера і досить класно себе проявив у цій ситуації. Про це говорив і Сачко, і взагалі добре, що він саме є таким універсальним футболістом. От, наскільки я знаю, ти вчора з Міщенком спілкувався. От, так, що він говорить про це? Ну, взагалі він радий, що вдалося забити гол. Він радий, що може приносити користь команді. І задоволений тим, що тренер ставить його фактично завжди в основу. І він каже, що може зіграти на будь-якій позиції. Тобто в передній частині він може любу позицію закрити. Ну, це дуже добре, що в нас з'явився такий універсальний гравець. Він, я думаю, принесе багато користі команді. А друга заміна, замість Янузі виходить Громов, який забиває. У Янузі також гра, відверто кажучи, не пішла. Не міг він нам чіплятися за м'яч. І знову ж таки, гравець, який виходить на заміну, забиває. Сачко робить правильні заміни. Ну, про гол ми вже говорили, третя заміна виходить Буднік. До речі, тут дуже показова ситуація. При рахунку 1-0 за кілька хвилин до закінчення матчу Сачко випускає не захисника, не підсилює захист, а випускає креативного Будніка. От як тобі такі дії Керманича? Ну, я думаю, що Василь все ж сам колишній нападник. І він грає під нападником.
А Павлов, коли в нас був, ну, по суті, ми з Павловим зараз порівнюємо, Павлов більше грав від захисту. І я думаю, що Павлов би при рахунку 1-0 випустив би захисника і прикрив би лінію захисту. Тобто ми вже бачимо деякі такі елементи саме команди Ворскла, команди Сачка. Ну, п'ять турів вже показує характер команди, вже можна робити якісь висновки. Ну, звісно, ще попереду дуже багато турів і може скластись все по-різному, але перші п'ять турів, Ворскла на п'ятому місці після п'яти турів, це для нас дуже гарний показник. І я думаю, всі вдячні Василю Сачку, хоч спочатку були якісь недовіри, але він показав, що він дуже перспективний тренер. Я думаю, це буде наша гордість. Ну, дай Боже, щоб так і було. Дійсно, ми вітаємо з перемогою нашу команду. І кілька слів про прес-конференцію. Всі були у доброму гуморі. До речі, на прес-конференцію прийшов не Анатолій Момот, а саме Василь Сачко. Прийшов він як не головний, як старший тренер. Нібито там якісь негаразди зі здоров'ям у Момота Анатолія. Тож, якщо так, пройдемо, був привіт. Хоча, на мою думку, це якісь такі тактичні речі, тому що треба було Сачку дати можливість щось відчути перемогу журналістами, і тим більше, що і Павлова там чекали, який не дуже так засмучений був поразкою, говорив про те, що він дуже сумує за Полтавою, тут навіть пельмені почали продавати у бістро, там, де він мешкав, що він хотів, щоб це було під час, коли він тренував Ворскло, ну і попросив, щоб на нього не тримали зла у Полтаві ті, хто, можливо, образився на те, що Павлов пішов. Але ми вже будемо говорити далі про Ворску Стачка. Наступний поєдинок – матч проти Зорі у неділю. Дуже нелегкий поєдинок, тому що Луганська Зоря у цьому сезоні на початку також добре виглядає. І сусіди. Зоря на четвертому місці, 9 очок, Ворскла 5, у неї 8 очок. От які твої прогнози на матч? Ну, важко щось прогнозувати. Але те, що це буде матч, як кажуть, за 6 очок, це однозначно. Тобто у випадку перемоги Ворскла підніметься вище Зорі, і там уже далі буде залежати від того, як зіграють інші команди. Ну, побачимо. Чекаємо цей матч. Ще раз Ворсклі привіт і сподіваємося, ну, як мінімум, на очки з Луганська. Футбольний клуб Полтава. Перша ліга грав у Чернівцях проти Буковини. Команда, яка невдало розпочала сезон. Команда, яка в минулому сезоні двічі виграла у Полтави. І стосунки з цією командою у нас дуже напружені, тому що, пам'ятаєте, рік тому, коли Буковина приїхала до Полтави, там непорозуміння виникли через те, що Буковина вважала, що їм не надали повод для тренування, не ті умови, і потім там багато про це говорили в Україні, але КДК Ліги, він все ж таки схвально прийняв рішення про те, що Полтава не порушила ніякого регламенту, і все це вирішилося на користь нашої команди. Після того, як нещодавно Полтава завітала до Чернівців, там вирішили, так би мовити, помститися, і не дали повод для тренування Полтаві, мотивуючи це тим, що поле відновлюється від матчу на кубок, і таке інше. Ось така неприємна ситуація. Полтава програла, команда Близнюка програла 0-2. Той, хто не бачив матч, а читав тільки після матчу прес-конференції тренерів, мабуть, звернув увагу на те, що тренер Буковини говорив про те, що це був чи не найслабший суперник для його команди. А читаючи коментар Іллі Близнюка, мабуть, звернув увагу на те, що Близнюк, навпаки, дякує своїм футболістам за гру, за самовіддачу і що гра йому сподобалася. От як у цьому розібратися? Для тих, хто матч бачив, я думаю, мають свою думку. Ну, от яка твоя думка? Ну, я вважаю, що Полтава зіграла не гіршу свою гру, ну, звісно, не кращу. Вони зіграли так, як вони грають завжди. Ну, там були свої теж історії з тим, що Буковина теж не надала поле для тренування, і почались якісь розмови на цю тему. Я думаю, що все ж таки Полтава зіграла на своєму рівні, і далі вона буде показувати свою кращу гру. Ну, звичайно, шкода тільки, що ми програли. Програли 0-2, Близнюк сказав, що коли програвали 0-1, великими силами ми пішли вперед. Ну, дійсно, програвати 0-2 чи 0-3 все рівно як, а от 1-1 могло бути. Але контратака, і Буковина забиває нам другий гол. Полтава опускається нижче, опускається на 12-ту позицію, і ми чекаємо наступного поєдинку. У суботу у Полтаві на Локомотиві ми приймаємо команду Десна Чернігів, яка на сьомому місці. І коротко про матчі другої ліги. Кременчуцький Кремінь знову програв. Четверта поразка поспіль, враховуючи матч на кубок. Кремінь програв у новій Каховці місцевій енергії 0-1. На 25-й хвилині ми пропустили, потім було багато шансів, але знову Кремінь не забиває.
опускається все нижче і нижче. І якщо і далі так буде, то терпець вболівальникам може увірватися. Можливо, і не тільки вболівальникам. Тож Сергій Свистун обіцяв після перших поразок знайти винних, зробити висновки. Чекаємо ми і надалі. Програла і Карлівка. Футбольний клуб Карлівка грав на виїзді проти Макіїв-Вугілля, проти аутсайдера, з яким розібрався буквально кілька днів тому у матчі вдома на кубок 4-0. Тут команда Завіялова програла 0-1, показавши дуже невиразну гру. Чому так трапилось, я думаю, запитання до тренерів. Ну, а хто порадував, це комсомольський гірник «Спорт». На виїзді у Стрию гірник здолав місцеву «Скалу» з рахунком 2-1. Команді Жабченка респект. І у турнірній таблиці гірник «Спорт» обійшов і Кремінь, і Карлівку. Ось такий підхід до справи. Чекаємо наступних поєдинків. Що ж, Андрій, я тобі дуже вдячний за участь в нашій програмі. Зустрінемося на футболі і не тільки. І футболістам палкий привіт. Я знаю, що ти зараз з ними спілкуєшся, і з Ткачуком, з Євгеном спілкуєшся, і з іншими футболістами. Тож, я думаю, що незабаром ми також будемо їх запрошувати разом з тобою до нашого спортекіпажу. Дякую. Ну, а ви, друзі, залишайтеся з нами, тому що далі у нас гість, і далі ми будемо говорити про хокей. Отже, друзі, спортекіпаж, другий тайм, і ми робимо крутий крутий піке, і від футболу переходимо до хокею. Літо на дворі, спека, але ми говоримо про хокей і думаємо про нього, тому що хокей нам поки що тільки сниться. І ось, прокидаючись у таких кошмарних снів про те, що у нас немає козинки, ми на вулиці зустрічаємо справжніх хокеїстів. Людей, які закохані в цей вид спорту, дуже непростий, травмонебезпечний, який потребує великих коштів для того, щоб купити собі екіпіровку, але наші люди, вони грають в хокей і його дуже люблять. Ельдар Махмудов сьогодні гість нашої програми, форвард хокейного клубу «Кальвадос». Ельдар, доброе утро. Привіт, дякую, що прийшов. Прийшов не з порожніми руками. Що ти нам сьогодні такого цікавого приніс? Это мой нагрудник. Он одевается на грудь и защищает плечи, предплечья и грудь от попаданий, от нанесения мне травмы. А у хокеїстів дуже багато різноманітних таких, так мовити, прибамбасів для того, щоб себе унебезпечити. От ви ніколи так не зважували загальну вагу всього такого захисного екіпірування? Ну, десь около 10, може бути, 12 кілограм. 10-12 кілограм, отак на собі. Да. Включаю з коньками. Це шлемом, це всім. Ковзани, шлем і ключка. Да. Сьогодні ти ключку не взяв? Ключка саме легка із всього. Ключка не зламалася там, ні? Ні-ні. В одному з інтерв'ю ти говорив про те, що інколи суперники є такі, які навмисно ламають ключки. От це відбувається дійсно? Так. Да. Ну, періодично. Получається так, що да. Нерви не витримують, і люди пытаются, щоб не травму нанести. Наносять фінансовий вред якийсь. Фінансову травму наносять. Да. Скільки зараз коштує нормальна ключка? Ну, десь 1200-1000 гривень, десь так, в середньому. 1000-1200 гривень. Да. Ну, але зараз є можливість купити нормальну ключку, так? Ну, так, да. Не у всіх, але є. Ну, взагалі я маю на увазі асортимент, звісно. Асортимент, да. Є. Тому що я пригадую своє буремне дитинство, свої ковзанки, свої ковзани, свій хокей і свої пошуки ключки, то тоді, щоб знайти на той час в Радянському Союзі хорошу ключку, ще й загнуту, стеклопластикову, це просто було щось таке неймовірне. Ти, коли закохався в хокей, скільки тобі було років? Ой, ну, десь около 10 років, мабуть, мені було тоді, 10-11, може бути. І де були твої перші поєдинки в хокей? Перші поєдинки були на Алмазом, після автовокзалу у Валерія Івановича Щербіни. Там було соревнування на приз воїна-афганця Каратуна, по-моєму. Да, да. Валерій Іванович, величезний привіт, людина, яка закохана в спорт, зокрема в хокей. І скільки зробила для розвитку хокею, і я думаю, ще буде робити, але одна людина в полі не воїн. На жаль, ніхто так і не прислухається. Ну да, ніхто поки місць нічого не реагує, ну посмотрим, може бути, є предпосилки, зараз общаємося, проводяться бесіди, вроді би, як би то. На словах. На словах, да, нам, висловлю... ну, на словах вже обіцяють нам не один год, не перший год, вже літ 5 подряд обіцяють, і як би, ну, я думаю, що скоро ми построїмо.
Ну, хоча б не льодовий якийсь палац, хоча б оце таку конструкцію надувну, яка надувна, є да, дутики, у Вінниці, так, у Кременчуці. В кожному місті є, крім Полтави, в кожному районному центрі. Недорого коштує оце надувна. Ні, в Кременчуці зараз відкрили, вроді би починається там робота. Ну, нормально у них там виходить, вони зробили реконструкцію, розширились. Ждемо в Полтаві. Скільки у нас хокеїстів, скільки у нас людей, які чекають усього льодового палацу? Ой, очень много, до 1000 чоловік. Я думаю, где-то, ну, чоловік 600, мабуть, набереться по ближайшим нашим районам міста. Ну, в місті в самому где-то около, мабуть, 300-400 чоловік таких, що болеють так. Якби зараз було б поле, було б, провели б, мабуть, ми там наше інтерв'ю, ви б посмотрели б, скільки там було б людей. Ну, це в Полтаві, а в області їх ще більше. В області, ну... От, я знаю, що команда є і в Гадячі, і в Чутовому. Гадяч, Чутов, Лохвиця – дуже хороша команда, Лубни – дуже хороша команда. Та, ну, море. Чутова взагалі їздить, вони приносять, як би, вони платять в Харкові. Зачем їм їздити в Харкові, якщо можна було б їздити би к нам би і у нас би. Все би відбувалося. Ну, я думаю, що керівництво міста і області має звернути на це увагу, тому що, я так вважаю, та людина, яка допоможе у тому, щоб з'явився такий у нас палац або палацик маленький, вона війде в історію, тому що цю подію будуть пам'ятати. Хокей, на жаль, у нашій державі не такий розвинутий і не дуже багато приділяється уваги, хоча останнім часом, ну, тільки майже в одному регіоні, у Східному, зараз будується сучасна арена, але людей, закоханих у хокей, дуже багато. Ельдар, ти коли закохався в цей вид спорту, от, які в тебе були кумири от тоді? Який хокей ти дивився? І на кого хотів бути схожим? Я, якщо чесно, я не смотрел ніколи хокей. Ти дивився хокей? Ні, у мене як-то весь мій хокей відбувався так, на площадці. Я прийшов, грав, я ніколи не цікавився, ніколи не смотрел. Ні, ну я, звісно, слышал там наші ігроки, які грають в НХЛ там за рубежом, ну, смотрел ігри, ну, як такового нема. Сейчас уже более-менее там я начинаю. Очень сильно мне там Паша Дацюк нравится. Ну так. А так особо я никогда. Ну, как бы потому что у нас этот вид спорта не сильно развинут. И достать какую-либо информацию в то время было, ну, как бы нереально. Не то что. А сейчас уже, ну, другие заботы. Хокейна ваша команда называется Кальвадос. Дуже такая цікава назва. Команда вона з історією. Наскільки я знаю, команда зараз відроджується, тому да. Що раніше вона дуже була відома і популярна. От хто зараз разом з тобою входить до Кальвадосу? Хто грає? Олександр Конопльов, Олександр Ярмоленко, Діма Кушко, Влад Кладковой. Ну, как бы у вас всі аматори чи є і професіонали? Є один профессионал, занимался до 18 лет, наверное, он в киевском Соколе, потом как бы судьба его изменилась, он переехал к нам в город, жил здесь и до 35 лет он вообще даже не слышал, не играл, а потом как-то там через знакомых мне родственник мой говорит, что вот есть у меня друг, он играл когда-то, ну а уже пускай придет, посмотрим, он как пришел, мы там замерзли все на поле, такого не видели никогда, и сейчас он для нас как бы приклад. І приклад, він же є, да. І вашим тренером? Так, да, ну як би, да. Считається, як і тренером. Підказує, показує. А в яких змаганнях ви берете участь? От, любительські турніри. Кубок Кременчука, у Вінниці ви були. Що це було за змагання? В Вінниці був міжнародний турнір. Там була команда з Молдови, ну там Суми, Вінниця, Хмельницького була команда. Ми зайняли второе місце. Хорошо поиграли, хорошо выступили. Но другие места вы так часто... Постоянно у нас вторые места, да, потому что нас, как бы, я еще расскажу, нас боятся. И в основном всегда, когда уже насмотрятся, что мы подходим к финалу, мы сейчас выиграем, они берут и там подключают профессиональных игроков. А, вот через это. Да. Але в Кременчуці вы там выставили всех? Да, мы выставили всем, мы сыграли достойно, победили. Они тоже, кстати, устраивали там и до трех побед, до четырех побед. Ну, в оконцовке мы их все равно. А молоді хокеїсти у вас є? Да, есть сейчас у нас пятерка людей таких до 18, до 16-18 лет. Восходят, тренируются. Егор Шашкин есть у нас, форвард очень такой. Перспективный. Перспективный, да, Коноплева, сын. Тоже такой ничего, встает уже потихонечку, сейчас будем заниматься с ними. Я знаю, что ты кілька років викладав навіть от, с детьми, от, як цей процес йшов и що зараз?
Ой, это процесс шел вообще примитивно очень. Все как бы было, происходило так, с бухты-барахты. Нам там выделялись кое-какие деньги. Мы закупили форму. Ну, такую форму, слабенькую закупили. То есть не каждому попала эта форма. Ну, все так происходило на любительском уровне. Ну, нормально. Людей было очень много. Все было идеально, пока я не знаю, наверное, не поменялся мэр. Ну, и у них же там свои какие-то там движения, они там как-то... Я знаю, що ти навіть дітей знайшов у дитячому інтернаті. Да, я искал как бы таких, как сказать, дерзких. Для этого вида спорта нужны такие дети необыкновенные, неспокойные, а должны быть дерзкие. Все, я пошел на ледовый каток этот в Павленках. Ще тоді, коли він працював. Тоді, коли він, да, работал, посмотрел, нашел, вырвал мальчиков оттуда, узнал, оказывается, они, смотрю, с интерната. Поехал в интернат, договорился. Все, начали ходить. Ходили. Были перспективные. Кременчук, тот, который уже занимался полупрофессионально, мы делали, они бедные аж плакали. Ну, а потом все как бы-то распалось. Козинка перестала працювати у Павленківському парку. От у нас в Полтаві немає, жодного немає міста, де хокеїсти можуть тренуватися. Та Козинка, що є на екваторі, вона не пристосована для цього. Там магазини, там люди, там можна тільки займатися підготовкою ковзанярською. Біговими, да, упражненнями якими-то. Ну, опять же, вони ж нічого не дадуть, тому що треба чувствувати все. Та коробка, яка є в парку Перемога, вона замала. Вона, во-первых, що замала, а во-вторых, вона ж работает только там буквально там 3-4 месяца, потом это становится, пока есть более-менее какой-то холод, что не надо там намораживать анаэробы. Как только нужно включать установку, опять же, это деньги, люди не хотят. Есть уйма мест сейчас, где построить, у нас Горнин, в том же самом Парк Победы, ну, можно достроить там, хорошенько накрыть, поставить кондиционер, уже все готово. Есть напротив экватора у нас очень хорошее здание, бетонное, там не надо даже ничего туда завести, все комплектующие, здание есть. Не знаю, мне кажется, что наши власти должны задуматься о том, что, ну, треба... надо строить такие, ну, как бы строения, которые приносят пользу, а они только разграбляют людей, которые там пришли, скупились, они остались без денег, ну. Надо творить историю. История творится только так, такими хорошо, справами. Да, спортом. Ну, людей надо воспитывать спортивно, а не... Сейчас молодежь, я смотрю, она компьютер, они умирают. Они становятся такими. Хокейний клуб «Кальвадос». На эмблеме хокейного клуба «Кальвадос» что там изображено? Здесь изображена змея. Я так думаю, что это связано как бы с напитком с этим. Ага. Ну и гербик придумали наши тренера. Стосовно назви, ну, ти не можеш нічого сказати, тому що ця назва, вона давно вже існує. Вона, да, давно, і как бы, я так думаю, що раніше був какой-то такой напиток, і люди, которые приходили на хоккей смотреть на эту команду, они изначально как бы употребляли этот напиток, и он был тогда известен. Решили как бы для смеха, может быть, тогда так сделать. Ну, а сейчас вы видите. Справа в тому, що в нормальних дозах він може бути і корисним. Ельдар Махмудов, форвард хокейного клубу «Кальвадос», сьогодні у нашому спортекіпажі. У нас буквально залишається 2-3 хвилини. Ельдар, я знаю, що в тебе маленький син. Він буде хокеїстом? Посмотримо. Буде, вже... я думаю, буде. Скільки буде, йому і які вже йому? Йому півгодика. А, ну вже стоїть на ковзанах. Так, да, вже, в принципі, літає по квартирі, там все таке. Ну, без льодової арени, без льодового дворця не буде хокею. Я знаю, що ви також їздите в Харків на тренування у харківські Козинки. Да. Та кожна команда сейчас, которая куда-то ездит, она приносит в этот город, в бюджет этого катка минимум 2000 гривен. Если так посчитать, то, ну, в принципе, выгоднее будет его построить у нас. У нас дорога, все, мы едем, кто знает куда, 150 километров проезжаем, потом возвращаемся назад. Это все, ну, неудобно очень. Большая просьба к власти. Еще раз рассмотрите, пожалуйста, этот вопрос, может быть, как-нибудь на какие-то, ну, он не столько стоит, там, не миллион, не надо, 5-10 миллионов евро, он до миллиона стоит, можно его реально поставить вообще. Сколько у вас приблизно человек в команде? 30 человек. Нас. 30 человек, да. Але на майданчику десь 15. 3 пятерки, так? 3 пятерки, да, и, ну, запасной состав у нас есть второй, который потихонечку мы оттуда, вот сейчас молодежь начинаем уже выдергивать.
Ельдар, величезний привіт передаваю всім своїм друзям, спасибо. Колегам. Я знаю, у вас такі дружні стосунки, дружній колектив. Да, да. Ніхто не нікого руки не опускаються через це? Ні, все нормально, все, ну как бы на своїй ініціативі ми вже граємо. Ми ж не то, що там якісь нам гроші платять. Ми всі как бы граємо за счет удовольствия. Удачі вам, перемог, і дай Боже, щоб твій син уже на нормальній ковзанці катався у Полтаві. Я тобі дуже вдячний за участь в нашій програмі. Спасибо. І вам також, телеглядачі. Зустрінемося вже за тиждень у спортекіпажі. Щовівторка о 7.30 у програмі «Ранок на Алтаві» рубрика «Спортекіпаж». Огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії, а також телевізійна вікторина, спортивний прогноз. На переможців чекають призи. Щовівторка о 7.30. Дивись, телефонуй, вигравай. «Спортекіпаж».